Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 3 березня, четвер, це 735-й день анексії Криму. А в Криму знову обшуки мусульман. У селі Воєнка Красноперекопського району російські силовики провели обшук у голови місцевої мусульманської громади Шейпа Сулейманова. Його підозрюють в зв'язках з терористами. Близькі кажуть, що він не підтримував позицію кримського муфтіяту. Можливо, це і стало причиною уваги до нього. Постановление суда было такое, якобы Шаиб во дворе у себя содержит 10 соблюдающих людей, которые готовят теракты. Потом подъехали федеральная полиция, выпустили 2 собаки, зашли в дом, начали искать там какая-то собака оружие ищет, какая-то там наркотики или еще что-то ищет, не пойму. Ну, одним словом, весь процесс проходил без нас. А понятые были с их стороны. Мы их абсолютно не знаем, кто они такие. Никого не задержали, изъяли детскую литературу, но исламскую, религиозного характера. Это там как намазы делать, маленькие аяты, как правильно читать. То есть вот такая, там ничего такого не было. Суд у справі про заборону меджлісу відклали на тиждень. Обвинувачем у Верховному суді російської адміністрації півострова виступала особисто підконтрольна Росії прокурор Криму Наталя Поклонська. Обвинувачення в якості доказів надало більше 500 аркушів різних документів і 7 комп'ютерних дисків, ймовірно, з відео. Адвокат Жаміль Темішев попросив у суду 10 днів на ознайомлення з так званими доказами. Долученими до справи засідання відклали до 10 березня. Мы с моей коллегой Нине Аламилевой пришли немножко раньше в здание суда, и нас, конечно, очень позитивно порадовало огромное количество охраны и за нас, и сотрудники ОМОНа, полиции, огромное количество судебных приставов, людей в гражданском, которые пришли охранять наше здоровье и безопасность. Много наших соотечественников, которые поддерживают и признают меджлис крымско-татарского народа, и мы выразили им глубокую благодарность за то, что они неравнодушны в подобным ситуациям. Были места, но кроме меня, как ответчика, помимо меня и адвоката, смогла пройти только имя Аламилева. И несмотря на то, что были места, никого больше не впустили. Мы проходили двойной досмотр на входе в здание и непосредственно перед залом судебных заседаний. А первую скамью за спиной сотрудников прокуратуры занимали крепкие ребята, которые сказали, что они тоже журналисты. Это представительный орган крымско-татарского народа, его невозможно запретить, потому что это народный орган. Если запретят эти 33 человека, вместо придут еще 33. Это наш орган, мы его выбирали, они представляют нас и защищают наши права. Меджлис – это мы, и мы – это тоже меджлис. В данном судебном заседании было заявлено ходатайство о приобщении к делу дополнительных доказательств. Прокурор представил 506 листов дополнительных документов, 7 дисков с видеозаписями. Мы попросили время для отложения слушания дела, для того, чтобы ознакомиться с этими материалами. Слушание дела отложили на 10 марта, на 9:30. Незаконне і злочинне. Так оцінив Рифат Чубаров сьогоднішнє засідання Російського Верховного суду в Криму щодо заборони меджлісу. Він назвав це початком нового витка репресій проти кримсько-татарського народу. Заборона меджлісу кримсько-татарського народу буде свідчитиме, не лише буде свідчитиме про новий виток репресій, але воно відкриє дорогу до репресій по відношенню до багатьох людей, найактивніших членів кримсько-татарської спільноти. Більше ніж 250 місцевих меджлісів, на кожній адміністративно-територіальній одиниці локальні меджліси. Вони всі обираються і обирались кримськими татарами, а це більше ніж 2000 людей. Одночасно вони всі можуть бути оголошені екстремістами, якщо не терористами. Місія ООН висловила стурбованість можливою забороною меджлісу у Криму. Голова моніторингової місії ООН з прав людини Фіона Фрейзер, презентуючи в Києві 13-ту доповідь місію про ситуацію з правами людини, заявила,
Введення в Криму законів Російської Федерації негативно вплинуло на ситуацію з правами людини. Особливо це стосується української меншини і корінного народу Криму – кримських татар. За її словами, зберігається тенденція кримінального переслідування кримських татар, учасників демонстрації, а також арештів кримських татар за нібито приналежність до терористичних організацій. Чемодан, вокзал, Магадан. Кримські татари Херсонської області засудили дії підконтрольної Росії прокурора Криму Наталі Поклонської. Вони вважають, що окупанти не мають права дозволяти чи забороняти щось кримським татарам, корінним мешканцям Криму. Отношусь негативно, потому что этого хочет Россия по ихним законам варварским. Можно ликвидировать Меджлис, но в душе у любого человека, который верит в Меджлис, его не искоренить. Я против этого. Во-первых, кто такая Поклонская в Крыму? Никто. Во-вторых, Меджлис крымско-татарский. Решать это крымским татарам, а не марионеткам Путина. Поклонская может ехать в Россию, если у нее есть такое желание, и около Путина рассказывать, что она закроет, а что она откроет. Это уже ее проблемы. Но я лично, я и моя семья, и большинство моих друзей и знакомых против этого. Как всегда, как очередной глупости. Как той глупости, в которой они отрицают существование Украины испокон веку, как той глупости, что Крым всегда исторически принадлежал к России, и ко всем остальным многим глупостям. Поклонской, имя отчества не знаю, но, честно говоря, знать не хочу. Тут подготовили обращение от лица очень многих крымских татар. Чемодан, вокзал, Магадан. Вот там твоя родина. Можешь Владимира с собой забрать? Какого знаешь? Наташенька, нам наплевать на твои законы. Жди, мы скоро придем и посмотрим, куда ты будешь текать. Твой дом будет Колыма. Чанта, Трен, Магадан. Все, что я могу пожелать Поклонской. Розгляд справи Надії Савченко перенесли на 9 березня. Вона оголосила сухе голодування. Після заслуховування позиції самої української депутатки та її захисників щодо відсутності нормальної експертизи даних пеленгування мобільного телефону, російський суд Донецька переніс засідання. Після цього Савченко попросила дати їй останнє слово. Сказала, що оголосить сухе голодування, якщо їй відмовлять. Однак суд закрив засідання і залишив залу. Як заявив адвокат Савченко Ілля Новіков, для захисту це перенесення стало несподіваним. Руководствуясь частью 3 статьи 69 Уголовного кодекса Российской Федерации по совокупности преступлений путем частичного сложения назначенных наказаний окончательно назначить Савченко Надежде Викторовне наказание в виде лишения свободы на срок 23 года с отбыванием в соответствии с пунктом Б части 1 статьи 58 Уголовного кодекса Российской Федерации в исправительной колонии общего режима со штрафом в размере 100 тысяч рублей. В этом суде не была доказана только моя вина. Я офицер украинских вооруженных сил. Я имела полное право защищать свою землю. Я исполняла свой долг. Вы не судите ваших ветеранов Второй мировой Великой Отечественной войны, но не судите почему-то только ваших. За то, сколько людей они убили, защищая свою землю. Вы не имеете никакого права судить меня. Если суд берет больше 2 недель на вынесение приговора, который и так продиктован сверху, и так уже давно записан, то я включаю в сухую голодовку с завтрашнего дня, и приговор вы будете выносить не посмертно без меня. Вы уже доказали, как Россия может опозориться на примере одного человека. Вы меня не поломали, вы меня не поломаете никогда. Керівника цивільного корпусу «Азов Крим» Станіслава Краснова сьогодні знову забрала швидка із зали суду. Після того, як суддя прийшов приймати рішення про визначення запобіжного заходу для Краснова, його звинувачують в незаконному зберіганні вибухових речовин, представники СБУ спробували вручити йому нову підозру у тероризмі. Станіслав знепритомнів. Його винесли на вулицю на руках і відвезли до лікарні. Кримсько-татарського активіста оштрафували на 10 тисяч рублів. Активіста Українського культурного центру Вельдара Шукурджиєва
осудили за фотографію в соціальній мережі з українським державним прапором. Сам Шокурджиєв свою провину не визнає, сплачувати штраф не буде і подасть апеляцію на рішення суду. Сьогодні 2 роки з дня зникнення Решата Аметова. 3 березня 2014 року 39-річний сімферополець, батько 3 дітей, вийшов на одиночний пікет до будівлі Ради міністрів в Сімферополі, протестуючи проти російського вторгнення до Криму. Під час акції протесту кілька представників самооборони скрутили йому руки, посадили в автомобіль і відвезли в невідомому напрямку. 15 березня 2014 року Аметов був знайдений мертвим біля села Землянічне Білогірського району. На тілі чоловіка були виявлені чисельні сліди тортур, а поруч знайшли наручники. Причиною смерті, як встановили пізніше, стало ножове поранення в області ока. На південному узбережжі Криму спалили ще 3 машини. Займання сталося в Алупці на вулиці Рози Люксембург. Цього разу знищили «Шевроле», «БМВ» і «Тойота». У поліції досі не коментують, чи є спільні риси у підпалі 28 лютого і останніх 3 днів. За останній тиждень на південному узбережжі згоріли 24 автомобілі, а з початку року – 36. В січні за підпали ув'язнили 3 кримчан, серед яких Муедін Альвапов, який нібито організував підпали. Але за місяць почалася друга хвиля масових підпалів. Кримчанам, які не змінять українські номери до 1 квітня, загрожують позбавленням водійських прав. Про це повідомив начальник підконтрольного Росії Кримського управління ДАІ Анатолій Борисенко. Каже, спершу накладуть штраф, а при повторному зауваженні можуть відібрати права. Сьогодні в Сімферополі утворилася величезна черга з автомобілів, водії яких хочуть впоратися з заміною держзнаку до квітня. Сполучені Штати Америки продовжили на рік санкції проти Криму і причетних до анексії. Президент США Барак Обама підписав офіційне повідомлення про продовження надзвичайних заходів, введених через події в Україні до березня 2017 року. Зокрема, продовжено термін дії наказів про арешт активів всіх осіб, причетних до придушення Євромайдану. Про санкції щодо російських політиків, причетних до анексії Криму, про посилення санкцій проти Криму і про заборону американським підприємствам мати економічні відносини з особами, які діють на території Криму. Кримчани та інші громадяни України мають нерівні права, вважають в українській Гельсінській групі з прав людини. Наприклад, процедура видачі свідоцтв про народження або смерті має відбуватися через суд. Для кримчан – складний механізм отримання українських атестатів. Постанова Кабінету міністрів про обмеження перевезення особистих речей через контрольно-пропускні пункти порушує права на вільне пересування. У Гельсінській групі розробили свій проект закону про зміну цих дискримінаційних норм. Сьогодні його представили на Координаційній раді з представниками державних органів влади. Наш законопроект спрямований на подолання дискримінації кримчан, а також наших співгромадян, які виїхали з території окупованої Автономної Республіки Крим та міста Севастополя на материкову частину України. Він підготовлений з вивченням міжнародного досвіду, міжнародного права. Він покликаний захистити права людини. Він побудований на принципі верховенства права. І таким чином він і має сприяти деокупації, тому що ми не маємо забрати Крим як порожню землю і відновити там свій суверенітет. Ми маємо боротися за людей. Нами запропоновані конкретні пропозиції щодо внесення змін до законів про окуповані території Криму, про вільну економічну зону Крим, про закон про державну реєстрацію актів громадянського стану. Ті пропозиції, які ми напрацювали, були не лише розкритиковані державною владою, але й були надані якісь певні пропозиції. І щоб на цьому ми не зупинилися, бо, в принципі, сьогодні ми почули досить цікаві і конструктивні пропозиції з боку державних структур. Але все ж таки дуже важливо, щоб якось за ці 2 роки ми вже почали діяти, а не говорити.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску. Заман з Ельдаром Кольцейтовим. Залишайтеся з АТР. До побачення.